Відтепер за проїзд в електротранспорті у Слов'янську можна сплачувати, скориставшись QR-кодом. Для оплати проїзду в тролейбусі потрібно відсканувати такий QR-код у додатку «Приват-24» та придбати квиток. Потім його в смартфоні потрібно показати водію. Квиток буде дійсний годину після оплати. Також жителі міста в смартфоні зможуть відслідковувати час прибуття транспорту на потрібну їм зупинку. Для цього потрібно за допомогою Play Market або App Store встановити на ваш смартфон додаток Дозор Сіті, вибрати в меню «Місто Слов'янськ», вибрати маршрут або зупинку. Нагадаю, від 1 лютого в тролейбусах Слов'янська повернули платний проїзд. Вартість квитка в електротранспорті – 12 гривень.